привіт. Добрий вечір. Привіт, привіт. Вітаю вас, любі з друзі. З Новим роком. Любі друзі у нас на... Да, він вийде. В новому році. Мерема так і буде. Влас монтує до наступного року. Через рік. Будемо сподіватися. Перший подкаст 2023 року. Вітаємо вас з Новим роком. Ну ні, ще 2022, буду сподіватися. Я сьогодні не дарма сиджу в такому класному прикиді. Це просто називається. Це прикид називається, як ти, Петя, казав? Околообігрівательний? Околообігрівательний сьогодні подкаст у вас. Це як Марті Макфлей в третьому «Назад в будущее». А, я, до речі, прикалувався, що я сьогодні сиджу як ковбой із Дикого Заходу. Hello, partner. Всіх вітаємо у нас на каналі. Сьогодні пишемо новий подкаст. До нас приїхав просто крутецький чувак, класний гість. Петро Будзан, волонтер, активіст БУР, тревелер, тревел-блогер. Тревелер, волонтер. Слухай, добре, що ти правильно назвав прізвище, цього вже достатньо. Я вже, просто, там, я вже хто... за сьогодні тебе задовбався просто. Хто захоче, хай загуглить там, типа, хто це. Я створю сторінку в Вікіпедії там про себе, там А ти гуглив себе колись взагалі? Ні. Чисто з інтересу, знаєш, що ж там, вдруг? Да, вдруг там вже написали про мене, да, хтось? Ні, ну мало б. Ні, ну все можливо. Можливо, ти нам хоч щось трошки про себе розкажеш для глядачів, для нас? Да. Я Петро, мені 19 років, я студент, працюю в громадському секторі зараз, працюю адміністратором в організації «Будуємо Україну разом». От, я думаю, про неї ще трошки детально пізніше поговоримо. Багато подорожую, живу таке активне життя, випускник програми УАЛ, про неї, думаю, теж розкажемо трошки пізніше детально. От, намагаюся бути корисним в світі, в Україні і при цьому жити таке щасливе, класне життя. Супер, вообще шикарно. Ми, до речі, це вже не знаю, скільки ми не спілкуємося, скільки вже не ведемо ці подкасти, не можемо вибрати ані назву. І все рівно воно ще так формується. Ну сьогодні в нас тема, ми вже погодились, що сьогодні тема буде travel. Travel. І тут встав, будь ласка, тут travel, щоб було. Travel. Петя, а де ти взагалі хочеш подорожувати? Де ти взагалі, в яких ти країнах був і куди ти збираєшся ще поїхати? Чесно кажучи, я не був ніколи за кордоном. От. Ага. Але ну, типу, це була така моя мрія насправді до початку повномасштабної війни, десь рік тому, типу, поїхати за кордон. Я дуже мріяв поїхати в Грузію. От. Я дуже люблю гори, а в Грузії класні гори, типу, дуже доступні. Там можна кататися на них прямо на велосипеді. От. Хотів в Європу, збирався на Work and Travel в Штати. Але ну, типу, рік багато всього поміняв, і я став дуже багато подорожувати Україною. Типу, я сам родом з Києва, от, але при цьому встиг пожити вже і в Харкові, і у Львові, і в Тернополі. І за минулий рік я відвідав десь більше, напевно, 20 міст України. От. І типу, у мене зараз одна з таких цілей по подорожах – це побувати в усіх обласних центрах України. На жаль, типу, зараз складно трошки з... От я не був в Донецьку і в Луганську. І з Кримом трошки складно. Ну, з Кримом трошки складно, але з Кримом простіше, я там вже був. Але сподіваюся, от найближчим часом зможу цю ціль закрити. Ми зрозуміли. Ну, взагалі, так як я подорожував також там по Європі трошки. По Польщі. Ну, по Польщі, по Чехії, по Австрії, по Італії. Але от точно можу сказати, що в Україні дуже-дуже-дуже багато місць є, от які просто must be. Житомир. Коли в тебе буде стендап в Житомирі? В Житомирі, не знаю. А я виступав в Житомирі, кстати. В Житомирі? Агроліга КВН. Нас показували по місцевому телебаченню. І на нас, це було останнє... Це через, ні, через МДУ? Ні, через СНАУ. Це був наш останній виступ в Агроліги. Це АКУ, Асоціація КВН України. Ті, хто знають, ну, я думаю, знають, що це за ліга. І на нас обідались організатори цієї ліги, бо ми витащили ректора цього аграрного Житомирського університету на сцену. Він казав, не витаскуйте його, бо він почне типу, щось своє розказувати, а заткнути рот ви йому не зможете. А в нас типу, по телевізору йде цей КВН. На кожну команду чітко по 5 хвилин. Якщо ви затягнете, типу,
то якась команда в ефір не влізе. І ми його, типу, витащили, він класно зайшов усе, але вони з нами навіть не попрощались після ігри. І гонорари не заплатили. А там не платили, там тоді ж в КВН в цілому така система. Навіщо студентам гроші? Ні, ти, якщо ти хочеш виступати, ти привозиш суму, яку ти хочеш, ну не хочеш, яку там є прайс за одну гру, такий-то. В асоціації КВН України був маленький прайс. В Маслякова там овер дохуїща прайс. Так, а все рівно там, наприклад, ну це ж проживання, проїзд, ну це платить все університет. Причому там є така штука, дуже смішна, іронічна. Вони оплачують дорогу, оплачують проживання і дають тобі добові гроші, які прийняті законом України з 2006 року. Добовою нормою на людину є 30 гривень. І досі цей закон не поміняли. І тобі платять добову твою норму 30 гривень. Ну, це... Да. Кульочок у тебе купити. Ну, ладно, два. Якщо хочеш подорожувати так само, тільки з більшим прайсом, ніж 30 гривень, записуйся до БУР. Насправді можна і без 30 гривень подорожувати. Я колись приїхав 1100 кілометрів за 0 гривень взагалі. Типу, я дуже багато катався по Україні автостопом. Ну, накатав, ну, типу, я не можу сказати, що це дуже багато, але десь більше 8 тисяч точно тільки України. От. І, типу, це можна робити абсолютно безкоштовно. Обалдеть. І як підбирають залюбки чи, типу, морозиць? Ну, по-різному. Залежить дуже сильно від регіону. І, насправді, в Україні ця культура не сильно розвинена. Типу, часто буває таке, що... Я б сказав, взагалі не розвинена. Да, часто, ну, типу, люди не розуміють, що ти від них хочеш. Думають, що ти, типу, до них підсів, і ти будеш за це платити. Вот. Ти, типу, згадуєш американський фільм, так? Ідеш ти по цьому, по обочині такий. Ну, так і відбувається. І зразу тачка зупиняється. Так, я колись 5 кілометрів мені треба було йти пішки. Було, ну, складнувато йти, бо, якби... Не то, що там прямо дорога є, а ти йдеш прямо по трасі, ну і це реально трошки стрьомно. І ззаду машини, і спереду літають. І ти такий береш, пробуєш тормозити автівки, я всі ці 5 кілометрів, що я йшов, я всі 5 кілометрів тормозив автівки, ні одна не зупинилася. Ну, у мене є, типу, перелік машин найкрутіших, які я стопив. Ну, типу, для мене. Топ-2 для мене, це я стопнув Теслу, офігенно таку. Там, де, коротше, ще був мєм, що ми з другом, типу, сідаємо, хочемо там, типу, якось, ну, відкрити двері, шукаємо ручку, а тип нажимає кнопку, і воно так виїжджає вверх. А, напевно, перше місце, яку машину я стопив, це була Побєда, стара, відреставрована. Коротше, тип займається реставруванням совєтських машин, і, типу, це його бізнес. І Побєда була, ти просто сідаєш, і ти як, типу, на дивані їдеш такому. Там все кожа, типу, все таке кожа тиляти. І ми їдемо. І я, коротше, кручу ручку, ну, там ручниці, стеклоподйомники, очевидно. Хочу підняти, і такий кручу, і вириваю ручку нахер. І я такий її тримаю, він на мене дивляться, і так бере ту ручку, і так отак от її вставляє, каже, нормально. Мені ось пропонували купити ГАЗ-21, здається. Це похоже не на Побєду? Похоже на Побєду за штуку баксів. І вона там в дуже гарному стані була, і ти такий думаєш, блін, ну, насправді це машина раритет. У мене пробіг є така, невеличкий. У мене є така мрія, я хотів би взяти невеличкий пробіг. Я хотів би взяти таку якусь стареньку машину, поставити її на електропривід і, ну, типу, ганяти. Ну, понятно, що відреставрувати треба і так далі, але, ну, хто знає, така собі інвестиція. Заінвестуй 1000, плюс ще 1000, і ще 1000, щоб що-небудь путнє зробити з цієї машини, і вона не вийде в тебе з гаража. Це ж треба гараж. І при тому деталі ж на них важче знайти. Якщо щось зламається, то ти попробуй ще. Ну, якщо там, я дивився колись, Ford, там Гранада є такий, типу, він як напівспорткар, вроді не спорткар, чи в той час не було спорткарів. І їх можна знайти там баксів за 500. Ну, вони як хлам. Але якщо в нього вкинуть, зробити, вона буде красива, гарна тачка. Але потім, якщо, не дай Бог, щось від'їбне, то... Це ж в цьому, ми як в Європі жив, то там дуже такі популярні штуки, типу ринок, не ринок, а виставка, автовиставка цих ретро-машин. Всі привозять там пікапи якісь американські 20-х років. Оці офігенні Rolls-Royce, ці здорові. Ці не лімузини, а лінкольни. Ну, коротше, ця вся штука, Pontiac старенький. Я пам'ятаю, стоїш біля цих америкосовських оцих машин старих, вона така широка, здорова. І виявляється, що на них не можна їздити містом.
Їх тупо привозять на цьому, ну, буксир. На, так, на, ну, на, не на буксирі, а це грузять на ці спеціальні, ну, бусики, коротше, з платформою. Привозять на виставку, ставлять, красуються, такі там фоткаються, вони всі вилизані, красиві. Чуваки навіть відкривають спеціально капот, тобі показують, ну там, що, що там типу, під капотом, все оригінал, взагалі все класно, все хромовані деталі, все вилизано. Але воно видно, що воно жодного разу не заводилось, бо якщо ти таку машину заведеш хоч один раз, воно там все буде в маслі. І вони просто тупо ото їздять, їх на виставки виставляють. І мені чувак один якийсь, це такий старий поляк, сказав, каже, а чого ти не хочеш привезти сюди машину? Ну, купити у себе і привезти, тут ти її продаси, ну, реально, за дуже гарні бабки. І ти такий дивишся, ну, якось дивився, порівнював, тут можна було купити на той час щось там за 20-30 тисяч гривень, якусь там старесеньку Волгу, і пригнати туди, там навіть шоха була на цьому, на виставці, шестерку виставляли, цей вазик. І туди перегнати, і там можна було продати, ну, за такі самі гроші, тільки в злодих. Тобто, X7. Так, блін, треба бізнес робити. Не ввезеш ти. Чого? Бо, ну, як, там можна якось ввозити, але це ж машина вже зовсім не підлягає під євростандарти. І ти її не ввезеш, як, ніби як розмитнено. Ну, я не знаю. Фурою. Але це, ні, це треба щось... В розобраному віді. Ну, можливо. По деталям. Може, в наших підписників, якщо є якась ідея, як можна перевезти машину і продати там, вони нам щось підкажуть. Ну, все, в принципі, класно. А що ще за машини? Які ти ще стопорив машини? Ну, в мене були, типа, дуже багато історій, коли ти їдеш прямо на взагалі розвалені машини, типу, там тебе підбирає якийсь Жигуль, там взагалі розвалений. А, напевно, найсмішніша, типу, найтака мємніша історія, це ми, коротше, стопимо з кентами з міста Кременець до міста Тернопіль. І там, типу, дорога така, ну, вообще, там, ну, мало хто їздить. І ми йдемо, йдемо і стопимо, і бачимо, їде, типу, ЗСУшний камуфляжний спринтер. І, типу, зупиняються пацани, і виходять такі чуваки, ну, вообще, там, фул екіпа, там, броніки, там, отут-тут гоупрошки, там, ну, типу, автомати якісь модні, там, типу, броніки, всі діла, вообще, такі заряжені. Там очки і такі, типа, що, куди вам? Ми кажемо, нам в Тернопіль. І вони отак відкривають багажник і кажуть, грузіться. Ну, ми такі пацани, типа, взагалі, ми запигнули, нас закривають, там дуже темно, типа, жодного вікна. Ми включаємо фонарики, а там, типа, все в броніках, в касках. Ти не мав сказати, що все в русні. Ні-ні-ні. Там все в магазинах, короче. Ну, патрони, реально, типа, їде така дуже дорога споряга, ножі, типа, лежать. І тільки так відкривається отаке окошко, знаєте, як у зеків, таке маленьке, типа. І там нам якийсь чувак такий, нормально, ми такі, нормально. Він закриває. І типи, ну, машина від почуттях валим десь, типу, 140 постійно, так, прям летимо. І ми з пацанами в цій споряги, типу, ми думали, що ми вийдемо десь під Бахмутом, під Херсоном, чисто. Нам дадуть ножа і кажуть, їбаште їх. Ну, нічого, нас викинули на об'їзної Тернополя, отак, типу, ну, все, пацани, вигружаємося. І поїхали далі. Це, у мене є, до речі, знайомий по одному з проєкту, з проєктів ми реалізували, то він казав, каже, я подорожую Україною тільки автостопом. Тобто в нього такий, таке кредо, що от якщо треба ждати два дня, жду два дня на трасі. А ти бачив оцей прикол, що якийсь чувак у нас в Україні вирішив проїхати щось там з Одеси до Києва на електросамокаті? Ну, щось да. Тільки в нього перша ж проблема виникла, щось там після 10 кілометрів, коли самокат уже почав сідати, треба було зарядити, а ніде не було зарядки. Він щось там дуже, дуже довго чихлився, приїхав на заправки немає цього, не переноски, не дозволяють щось також заряджати, ну, якісь там взагалі були приколи. Ну, тобто, да, ну, в нас взагалі ще така тревел-культура, якби є купа міст, куди можна поїхати, є купа реально класних таких достойних місць, і взагалі, і гори, і там пустелі, скажімо так, і як у нас тут, наприклад, і ліси, і річки, і все підряд, але от такої транспортної інфраструктури ще. Укрзалізниця. Ну, до речі, в Україні залізниця взагалі шикарна. От я скільки не їздив залізницями в інших країнах, в Україні це просто топчик. У нас воно наскільки розвинено, наскільки класно, і дуже багато гілок, куди ти можеш поїхати. Наприклад, якщо там в Польщі із того місця, ну там, де ми жили, ми нам Чешин на кордоні з Чехією жили, щоб доїхати тобі 20 кілометрів в найближчий населений пункт, причому і тут є железка, і тут, треба 4 години.
Бо немає прямого сполучення, треба їхати десь там на найближче здорове місто, пересадку робити, і тоді з цієї пересадки ти їдеш туди, і там білет щось коштує взагалі там, ну, 700 гривень на наші. А так 20 кілометрів на автівку сів і погнав. І там маршруток, по-моєму, взагалі немає, так? Да? Ні, там є маршрутки, але вони якось, ну так, по-тупому зроблені. Ну, вони зроблені тільки по тим маршрутам, які тобі треба. От, щоб так, щоб маршрутки були, то ні. Ні, ну між містами я маю на увазі. Бо автобус, там всі на автобуси. Ну я не бачив, всі там на поїзді. І я на поїзді сів там, пригнув через 20 хвилин уже де надо. Ну, там поїзда літають, бо там вже ці типу як інтерсітівські. Ну, як у нас цей рейковий їздив. Угу. Але все рівно, якщо це там пряме якесь сполучення, то окей. А ми колись ще їхали із дружиною, їхали з Свободзіна на Познань і сідаємо такий типу старий, старючий цей потяг польський. Як в оцих, як в мультику цей «Полярний експрес», можливо, хтось бачив. І заходить чувак, що пробиває білети, реально такий щотка така під носом, така це чепчик, це такий білет, вибиває, отакий касовий апарат огромний телепат. І каже: «О, курва!» «О, курва!» Ну, майже, але ні. Білет попрошу. Да, з приводу залізниці, вообще, типа, лакшері подорожувати нас в Україні, особливо для студентів, бо по студаку там вже ще знижка якась, я не пам'ятаю. Типу, 50%. Да, і типу, вообще, у нас квиток пласкарт коштує там 130 гривень, а по студаку скільки він вообще буде там, ну, типу, 70, скільки це, 65 гривень. Ну, це що ж таке 65 гривень, це з одного кутка України в іншу. Я не пам'ятаю, діяв взагалі студак, коли, наприклад, там літні канікули чи ні? Да, він діяв. Я не пам'ятаю, він діє з моменту видачі до моменту просрочення. На Київ, на Харків гасав за половину вартості, це було взагалі шикарно. З Сум в Ахтирку, пам'ятаю, їздив за 3 з чимось гривень. У мене коріш після закінчення... Це з 80 кілометрів десь, за 3 гривні це... У мене коріш після закінчення коледжу не здав студак, написав, що він його загубив. І він у нього там ще був типу півроку дійсний. Він півроку гасав ще на поїздах. 50% дешевше. Я, кстати, хотів би в Шотландії побувати, через останнє время у мене так про... Ну, там прикольно, гори. Ну, там чисто, що мені... Я спочатку літом почав дивитися фільм на... Макбет. Ні, про наркоманів. На Голці чи якось... Фільм. Я йому культуру англійську. Ну, на Іглі, але це на російському. І там була прикольна ця шотландська атмосфера, там, де вони... Саме місто, вони відрізняються від самих англійців. Я так зрозумів, що типу, в них це рахується, вони не люблять самих англійців, бо це як вони їх колонізували. І вони відрізняються менталітетом і таким іншим, вони там підбухують. І на днях, ну не на днях, може неділі дві назад, продивлявся фільм «Грязь» 2013 року. І я дивлюся, думаю, блін, да, щось воно так все смахує по... Ну, о цьому атмосфері з фільмом на іглі. Я ж загуглив, дивлюся, це Шотландія, типу, знімали. Думаю, блін, прикольно. Загуглив Макевоя, він шотландець. Так, думаю, да. Блін, як воно шотландець. Все чітко так, і, блін, думаю, така атмосфера класна, блін, захотів там побувати. Тому що це не Англія, не Ірландія, це... А грязь же ж в Едінбургу знімали. Едінбург – це взагалі там місто, прям тупо заходиш, все із камня зроблено. Там, це місто-замок, скажімо так. Там же ж є ця мощена дорога, і всі замки, всі будинки, воно все із камня. Але Шотландія взагалі прикольна тим, що там типу краєвиди дуже-дуже класні. Там отак виходиш, оці зелені-зелені такі поля і оці всі гористі місцевості. Ну так, да, було прикольно. І ментальність плюс цих людей, які там по вихідним віскарі п'ють, там весь час недовольні тих, що це там англічані ці. Типа кончені, типа ми для них нічого. Типа, ну і такі от в них. Зайти в паб, ага, і... паби, якісь це їх прикольні такі штучки, там всі ці кафешки. Ну, таке, чим якось відрізняється від. Це вроді би англійці, але це не англійці, це от шотландці, немає таких других. Якщо ірландці ріже і бухають, то шотландці вони ну, відрізняються чуть-чуть. Але я типу, з цього приводу, типу, у мене теж раніше було думки, що типу, я от думав. Там, от я сам з Києва, там в Україні був там в декількох містах, і типу думав, блін, класно поїхати за кордон, там, типу, подивитись, ну там як там в Турції, наприклад, або як живуть в Європі. А потім ну, в мене не було такої можливості, я почав їздити Україною. І я типу зрозумів для себе, що от дуже велика кількість українців, ніхто типу не катався по Україні, там ну були там в 2-3 містах, але типу, у них принцип, у них розуміння, що подорожувати, це типу тільки за кордон.
І на мою думку, це типу така проблема ну загального масштабу загальної країни. Бо, по-перше, це типу не розвивається сфера туризму як всередині країни, так воно і не презентується, типу, за кордон. Ну бо туризм це дуже багато грошей, особливо якщо приїжджають за кордон. І коли я почав кататись по Україні, типу, ну там я катався, от я жив там в центральній Україні, поїхав на Слобожанщину, типу, в Харків. Там взагалі, типу, ну менталітет, ну, типу, всі оці локальні приколи, типу, люди. Тут я приїхав, типу, на північ, от в Охтирку. І оці всі ваші приколи, типу, паняв, оці все шики. Якщо що, Охтирка це Слобожанщина. Окей, Охтирка це Слобожанщина, окей. Оці всі, типу, локальні, типу, як тут люди взагалі спілкуються. От то, що ти кажеш, типу, то, що там в Шотландії свої там штуки, так у нас всередині України точно ну, так само. Ну, у нас точно. Ну, я Україною дуже багато подорожував і подорожую. Ну, просто я... Акцент. Вид діяльності. Акцент відрізняється. Я от помітив, що навіть я часто бував в Київській, якщо з Київської області вниз приїхати, там, де Обухівська, там люди всі спілкуються... А? Ні, Біла Церква то вліво, а то вниз, Абухів і ближче до Черкаської області. То от цей кусочок низ Київської області і Черкаської області, там всі спілкуються з однаковим акцентом, однакові слова вживають. Я перший час за скільки років почув слово «довбанат». Ви чули його чи ні? Колись? Я дуже давно чув. А там це слово вживане дуже часто. Ну, я так думаю, ну, воно прикольно, відрізняється якась і ментальність. І так, коли подорожуєш, ти бачиш, ну, взагалі, що люди абсолютно різні в межах навіть області, там, Чернігівська, Київська. Так, ну, Україна, вона ж, типу, суперздорова, типу, найбільша країна Європи, і, там, від заходу до сходу, типу, ну, це взагалі, типу. Але, ну, дуже помітно, типу, дуже одразу кидаються різності між менталітетами, там, наприклад, той ж Галичини і того ж сходу. Але, ну, типу, майже у кожній людини видно, типу, щось схоже, якась, типу, генетичний код або якась така ідентичність у кожного типу українця, що от майже кожна людина, особливо от останні там починаючи там з 14-го року, майже кожен громадянин України пишається тим, що він громадянин України. Типу, і з гордістю каже, типу, що от так, типу, я українець. Да, типу, ну у нас такий менталітет, що ми будемо там обсирати владу, ми будемо там обсирати сусідів, між собою у нас буде купа сварок, але типу, грав якщо, зрадоньку. Да, типу, там хто винен постійно оці всі штуки, типу, між собою сратись. Але якщо є якась, ну, типу, загроза ззовні нашої країни, як показав, типу, досвід от повномасштабної війни, що, типу, ну, от оця консолідація, що була на самому початку, там, де, типу, тобі пише якась незнайома дівчинка через якусь там твою третього друга, і ти все одно дзвониш там якомусь своєму знайомому з іншої точки України і кажеш, там, типу, треба їх поселити, бо вони там, типу, з гарячої точки. І отак от незнакому якусь людину, типу, селять. Ну, це взагалі, типу, ну, для мене це якесь, я не знаю, типу, чудо або якийсь просто, ну, не знаю, нонсенс. Типу, я не міг уявити, що таке можливо взагалі. Я взагалі зараз, ну, чую, що це тенденції, як змінюється навіть у нас, навіть менталітет. Їжджу зараз в поїзді дуже часто катаюсь. А потяг це така взагалі фішка дуже цікава, що ти можеш... Флора, фауна там так, така. Так, так, так. Ну, мене якби дуже сильно, ну, чесно, дуже сильно дратують оці... Абсолютно нічого не хочу сказати про людей старшого покоління. От, але, ну, розмови, знаєш, такі важкі. Просто, що важкі розмови, там нічого не змінюється, там негативу то, багато. Так, багато негативу. Ну, але все рівно, ну, світ дуже сильно почав швидко змінюватися, і ну, просто розумієш, що люди не встигають за цим. Що їжджу часто в поїздах, і в поїздах просто такий колорит, що ти можеш взагалі почути там абсолютно любу категорію людей, всі можливі неможливі акценти, всі можливі неможливі історії. Ну, саме краще, це мені саме дуже подобається, коли їдеш в плацкарті десь на дальняк. І оці ось носки, які звисають. Да, або типу, ноги торчать, так, знаєш. Не, хтось у когось там рост більше, ніж 1,68 м, і там типу, ноги так торчать. Але слухай, так чи інакше, все рівно ці вагончики, там, де можна полежати, ну, це ж просто круто, класний топчик, бо скрізь там по Європі тільки ці сидячі вагони. Їдеш. Ну там і немає так, щоб аж дуже довго ти їздив, ну 4-6 годин максимум, мені здається. Або там, або із пересадками, і там, в принципі, маршрути, мабуть, так планують. Не знаю, якщо чесно. Але все рівно, блін, ну якщо їхати
сидячи весь час, це ж взагалі все і затікає. А оці стаканчики железні, оці такі, такі як тюремні, такі серйозні. А бачили цей прикол, що зараз Укрзалізниця запустила? Продає. Продажа, да, так. Да, ти да, що, да. Я це всі... тема. Я думаю, що багато хто купить собі. Я хотів собі в дитинстві таку чашку, щоб думати. Чашка собі. Серйозна дуже така. Да, про Європу. Там, якби, весь, вся система транспортна, вона якби, ну, набагато краще функціонує, ніж у нас. В тому плані, що ти можеш там білет купити прямо в транспорті. Ну, хай там не скрізь, але в 80%. І там провідники частіше, наприклад, перевіряють. Вони там, ну, там якби все це окультурено більше. Таких маршруток, як у нас по Ахтирці їздять, то... Чи маршрутки зайцем, кстати, їздив по... Можна, я ж ось якраз... Ніхто навіть не перевірив. Можна, а ну, у нас, наприклад, було таке, що ми там по Польщі перший час, поки машини не було, їздили загальним транспортом і от купляли собі проїзний квиток, який діє на трамвай, на автобус, і там на міжміський, на заміський і так далі. Ну, коротше, ти платиш зразу сталу суму за місяць і катаєшся по всім видам транспорту безлімітно. Бо там же ж типу квиток, ти купуєш 40 хвилин квиток, там півтори години можеш їздити. Тобто ти купуєш цей квиток, ти можеш якби поміняти транспорт, але він в тебе діє тільки 40 хвилин. І в нас таке було, що ми щось там їздили по магазам скуплятися. У нас три рази в один день ми потрапляли на одних і тих самих контролерів. На різних цих. Я вже підходять, я кажу, ми вже з вами сьогодні бачимося третій раз. Вони кажуть, ну, все рівно положено, показуй. Беруть, опять зчитують цю карточку, все окей, порядок. От. А бувало таке, що навіть ну, поляки так само буває зайцем їздили, їм штрафи нормально виписували. От, просто за те хочу сказати, що все рівно ти зайцем можеш проїхати, так чи інакше. Хоч там і класна, там прокачана система, і оці всі перевірки, і білетики, і все це класно. Але є така можливість, є такий момент, що, наприклад, ми в Прагі катались, і так само купуєш ти квиток, який діє 40 хвилин. А це було таке, що ми там приїхали в Прагу. Ти нічого не знаєш абсолютно взагалі. Що, де, як, ти знаєш там, як доїхати до готеля. І то ми двічі там, наприклад, поки знайшли наш трамвай, двічі попутали трамвай, не туди приїхали. І ти собі розрахував, що ти за ці 40 хвилин там доїжджаєш, по метро проїдеш дві зупинки, тоді сідаєш на трамвай, їдеш прямо до готелю, там все чітко. А по факту ти чекаєш потяг в метро довго, потім ти пересідаєш на трамвай, їдеш, розумієш, що ти не в ту сторону їдеш, пересідаєш на іншу гілку, щоб в іншу сторону їхати. І їдеш, ти вже їдеш півтори години, а в тебе квиток на 40 хвилин. От, ну, взагалі, якби так контролер трапився, то це 800 крон євро. То 800 крон штрафу. 800 крон. А на гривні скільки? Це тоді один до одного було. Ага. Зараз це якби в гривнях трошки більше буде, а тоді це було один до одного. 800 гривень, ну все рівно. 800 ну, нормальна така. Так, на рівному місці. Котлетка. Це не сильно. Ну, у нас в Києві, от ти кажеш, купувати квиток зайцем. Мені, типу, виписували штраф. У нас, по-моєму, штраф це 180 чи 160 гривень. Бо, типу, я тоді не міг просто купити квиток, якийсь там старий трамвай. І в старих трамваях цим проблеми. Бо там переважно нема оцих. То, що Київ смарт-карт, насправді, дуже зручна штука. Оця Київ цифровий. Мені здається, що він в майбутньому ще проросте в таку соцмережу Києвом. Бо там, типу, про тривогу сповіщають, типу, винне вже пишуть. Так. І це взагалі тема. Дуже класна така реформа. От. А от хто, що купувати квиток, мені здається, що дуже круто, коли це взагалі типу, культура. Бо от я, типу, раніше там, ну, в дитинстві, там, підлітковий, мені типу, було по кайфу. Там, знаєш, турнікет в метро перепригнути. Типу, оцей дух відчути, типу, що ти не лягалом кудись їдеш. Оці, і грають там що-то. А зараз, типу, я завжди купую квиток. Навіть коли мені складно купити, коли мені напряжно, коли в мене нема вайфаю, я попрошу когось купити квиток, там дам готівкою. Ну бо я розумію, що якщо люди не будуть платити, то транспорт не буде ходити. А транспорт у нас в Києві швидкісний трамвай суперзручний. Швидкісний там взагалі шикарний. І якщо він не буде їздити, то типа, ну я не зможу пересуватись по місту. Тому в моїх інтересах платити, сплачувати за це там податок якийсь. Ну, типу, щоб він функціонував. І це, типу, абсолютно нормально. Ну, в принципі, ну. Ти користак, ти хочеш, щоб це все розвивалося, і ти, в принципі, але якщо ти розумієш і ти бачиш, що твої кошти вкладаються туди, куди потрібно, що транспорт міняється, міняють бусики, міняють маршрутки, міняють трамваї, і воно все стає краще, то тобі хочеться за це платити. Якщо ти приїжджаєш в Ахтирку,
30 років тут маршрутки не змінюються, і 30 років їздять одні ті самі маршрутки. Та ні, ну то ти вже пере... Ну, слухай, ну... Ні, ну маршрутки помінялись, ну толку цього мало. Не помінялись взагалі, як на мене. Та як був треш, то так були інші, там були такі, типу... Ну, я пам'ятаю ще, коли були так оці, як автобуси ці, що спринтери їздять. Ну, тільки не спринтер, а маленький спринтер, так. Спринтерок. Там були маршрутки, в яких 5 місць десь максимум, ну, тобто на всю машину. Ну, але все рівно, коли ти сідаєш на задньому ряду на сідуху, і біля тебе таке відчуття, що з калаха пройшлися черги, і такі дирки просто тупо реально маршрутки, ну, то не сильно прикольно. Ми просто, ну, ми платимо постійно за проїзд, вже 13 гривень проїзд коштує, а по факту нічого не змінюється. Постійно якісь там підвищення рівня перевезення по Охтирці. Але це ж... Я не знаю, я не їжджу взагалі на маршрутках в Охтирці. Я, слава Богу, теж поки не їздив. У мене є два особистих водія, Родіон і Міша, а взагалі просто, слава Богу. Ну просто, ну тут реально така, типа, кілометраж. Якщо ти в великому місці, ти іноді більше проходиш просто від дому до метро, чим через всю Охтирку. Ні, ну є ж різні, наприклад, моменти. Тобі потрібно десь встигнути на потяг. Я, до речі, спілкувався от про цю тему з одним там знайомим урбаністом, Любомир його звати, забув прізвище ще от. То він, типу, вони там проводили дослідження в рамках, типу, урбаністика, наука про там про міста, як їх раціонально там проєктувати. Ми знаємо, у нас навіть коворкінг був по цій темі. Супер, супер. Супер. От. І вони, до чого доковіркались? Чого нема в Охтирці урбаністики? І вони, типу, проводили дослідження, ну, типу, на прикладі двох країн. Одна, типу, намагалася забезпечити максимально комфортні умови для автомобільного транспорту, там, типу, розширяти дороги, збільшувати кількість паркомісць і, типу, розгружати трафік, бо були проблеми з заторами. А інша країна намагалася, навпаки, створювати такі умови, щоб машин ставало менше, а ставало комфортніше пішоходом. Типу, велосипедні доріжки, там, пішохідні доріжки, зручні мости, там, типу, парки, знаєш, мости, які об'єднують, от, наприклад, як в Києві зробили оцей скляний міст, який суперзручний для пішоходів і став прям таким культовим місцем. Так само і вони намагалися. Бо раніше, щоб перейти від Золотих Ворот на цього меморіала, то треба було скільки пішком прочесати, що взагалі. Да, на вертольоті, що залетіти туди. Вот. І країна, яка збільшувала кількість, типу, умови для автомобілів, не розрібала проблеми з трафіком, бо автомобілів, чим зручніше ти зробиш умови, тим більше буде автомобілів. Типу, люди купували собі там, кому навіть не треба там тачку, бо типа на тачці їздить круто, модно, і парковки були так само забиті, так само були затори. А ті, хто створювали зручні умови для пішоходів, навпаки, люди, типа, пріоритетні було не купити машину, а купити там якийсь, типу, ну, велосипед, наприклад. Або, типу, ходити пішки, або там, типу, ну, прогулюватись. І так і місто стало більш зеленим, більш, типу, ну, збільшилось, типу, екологічніше стало, чистіше стало повітря. От. Тому, типу, я взагалі вважаю, що от в містах, особливо Охтирка, у вас там, воно не дуже велике, да? Зробити якісь умови, наприклад, для пішоходів або для велосипедного транспорту. Метро. Метро. Метро і в Києві – це актуальне питання. Я живу на Борщагівці, там метром поки не бахнуло. Я пам'ятаю, як добирався до Софіївської Борщагівки. Це просто... Там ти вже... Там ще така вуличка була прикольна, де от з паркан дому одного, паркан іншого, і просто так дорога. Тобто немає взагалі ні для пішоходів нічого. Да. І добиратись – це просто жесть. Там, тобто, години півтори потрібно добратися від Софіївської Борщагівки до місця, де часто ходять там або автобуси, або метро. Там, ну, це просто жесть. Ну, я взагалі... А якщо на роботу кожен день оттуда і не на машині, то... Ну, блин. Я взагалі як такий любитель урбаністики. Я йду по Охтирці, кожного разу йду і зразу дивлюсь, у мене в очах, так, знаєш, як у цього, як у Термінатора, так, будується зразу. Тут дуже класно було б зробити пішохідну доріжку, її тут капець як не вистачає. Бо тут просто грязюка, замість дороги для пішоходів можна спокійно ходити. Ну, воно насправді трошки турбує саме те, що люди не сильно звертають на це увагу. Точніше, не то, що не звертають. Вони звикли. Вони не знають, що може бути краще. Не знають, що можна це змінити. Так, бо, ну, у мене є досвід, я їздив, я бачив, я знаю, з чим можна порівняти. Багато людей, так, ну, більшість людей, так само повернутися до дідусів-бабусів, які їздять в потязі. Вони просто не були, можливо, за кордоном,
можливо, більшість із них не були, вони не знають, що може бути краще. До речі, тому... про закордон я раз кожного дня, коли в Польщі ходив на роботу, просинався, і там вже в 7 ранку обична стежка з пішохідна була посипана піском. Я думав, коли вони встають, і що це там, напевно, якась машина, яка там супер. І раз, коротше, я на потяг вставав 4 ранку, і дивлюся картину, їде по цій доріжці возик з конем. І на цьому возику мужик совком викидає пісок. Я думаю, це Європа, типу, передавить технології. Ні, я бачив, але в 4 ранку. А я якраз бачив навпаки зворотню історію, що в такому невеличкому містечку, навіть менше, ніж Махтирка, дорогу мили водою з милом кожного ранку. Тобто їде спеціальна машина, миє дорогу, зразу щітки чистять, і оце ось бордюрчики там, де збираються, і пісок, і все інше. Тоді далі встають чуваки, які оце листя роздувають, бо там же ж дуже багато цих насаджень, дуже багато дерев. Оця ось лавровишня росте на узбіччі дороги, там, де пішохідні переходи, і, в принципі, пішохідні доріжки, для того, щоб якби робити бар'єр такий природній від машин, які їздять, щоб ну, не загрязняти і так далі. От, і вони ходять, ці листя роздувають оцими дуйчиками, як в Америці. Я тоді думаю, йолки-палки, це взагалі, ну, це реально рівень дуже, дуже непоганий. А це сусідня країна, в принципі, можна поїхати і подивитися. Ну, ти вже був, ти знаєш. Так, да, я ще поїду. Ну, мене перша країна – це Грузія, напевно. От куди поїду. Або Америка. Ну, в Нью-Йорк. Та подивимося. Я хочу на work and travel. У мене мрія, коротше, я от поїду на work and travel, і щоб я там рубав, був лісорубом. Так це тоді в Канаду треба. А в Америці взагалі ліса є там, нормально? В Америці? Да. Ну, напевно, є. Ну, от, не поїхати там і таким хорошим топором рубати 3 місяці. От, уявляєш, ти, на Аляску зразу, диви. Ти, коротше, такі червоні рубашці в клітку. Да, і, типу, у тебе така біла футболка, і ти, типу, кожен день у тебе нова біла футболка. Шапочка, такі очки, і ти це рубаєш дрова, накачався, і потім тіктоки знімаєш. І за це ще можна купа бабла зробити. Приїхав сюди, відкрив бізнес. Все. Бізнес знімати тіктоки. А ти куди б хотів? Кроме Польщі? Ну, в мене є, все рівно в мене є ще мрія. Я не був в Римі. От ковід нам спаскудив ситуацію, ми якраз збиралися в Рим. От у мене є мрія поїхати восени в Рим, щоб побачити це ось прямо Рим, який весь апельсинами квітучий, бо там же ж апельсиновий сезон, дуже багато дерев, це апельсинами і так далі. У Франції хочу побувати. Хочу дуже сильно в норвезьких країнах побувати десь там. Ісландія? Можна і в Ісландії. Ну, взагалі, Данія, Швеція. Скандинавські, типу? Так. Сказав норвезькі. Ну, хотів сказати нордицькі. У мене просто буває, мішаються слова в голові, бо знаєш, там англійський накладається на польський, на італійський, і вони такі, оп, так, а як же ж це називається? Я так просто, ти кажеш, норвезький, так, у мене з географії була оцінка скільки, 6? Може, воно дійсно так є, потім та ні, скандинавський. Ні, ну Норвегія як країна окрема, так, скандинавські країни. Просто на польській мові це звучить там як край нордицький. Типа так. Вот. Ще, коротше, я ж на початку казав, що я випускник програми УАЛ. І от, і якщо у нас тема подорожей, то в програмі УАЛ передбачені дві мандрівки за межі України. Перше – це поїздка в Ізраїль. От. Бо, типу, філософія така цієї програми, що, типу, взяла частково модель з ізраїльських махін. Махіна – це в Ізраїлі така програма, яка між школою та армією. По-моєму, у них армія обов'язкова там для всіх. Угу. От. І це програма, типу, там, особистісного розвитку, всяких штук і військової підготовки. Так це у нас в Україні взяли модель, тільки прибрали, типу, таку жорстку військову підготовку, просто, типу, патріотичне виховання. От. І передбачена мандрівка в Ізраїль. Але, типу, у мене її не було через ковід. І передбачена мандрівка в одну з країн Європи. От. І, типу, у нас там 5 різних осередків. Типу, я вчився от в Харкові і жив в Харкові. І на початку навчання, коли, типу, тільки стаєш студентом, сидиш отак от в Києві біля оцієї арки. Арки зараз називається «Свободи». Раніше арка «Дружби народів». Сидимо, і там, типу, така лотерея. І витягує один представник з нашого осередку харківського, там, ми їдемо в Амстердам. От. Ми мали їхати в Амстердам. Там львівський осередок мав їхати в Париж. Там київський мав їхати в Бельгію, там, по-моєму, кудись туди. І це так круто, ти такий думаєш, блін, я буду через 6 місяців там в Бельгії. А тут, бач, а що ти, до речі, ти
сам з Києва поїхав навчатись в Харків. Да, от, не я... типове таке рішення. Ну, там, типу, це я навчав, коли я навчався в цій програмі, так вона влаштована, що, типу, якщо ти, наприклад, з Києва, ти не навчаєшся в Києві. Ти, типу, їдеш в інший регіон, його досліджуєш, досліджуєш культуру, знайомишся там з іншими людьми, щоб зрозуміти, типу, як живуть в інших куточках. І, типу, ну, потрапляєш для себе в незручну середу. І от, типу, мене відправили навчатись в Харків. Типу, ти не обираєш, тобі просто кажуть там. Харків або там Маріуполь. Або, якщо б сказав там Чернігів, ну я не хочу образити там Чернігів або Житомир. Там. А там у нас тільки 5 осередків. Луцьк. Раніше було 7, зараз тільки 5. От, це був. Ну, але Харків все рівно дуже класний вибір, бо студентське місто. Там студентське Харків офігенно, да, такі дівчата в Харкові були. На Сумській. Ні, там не на Сумській, там відкриті. Ні, не то мав на увазі. Ну, типу, просто це центр міста. Всі йдуть з парка Горького, чи як він там перейменували, може, в центр. І на Сумському цьому напрямку там завжди, типу, класні дівчата. Да, да, там, типу, ну, бо якраз ти йдеш із парка Горького на сторону Пушкінської, а це якраз такий студентський, студентська тусовка, там, там же купа кафе. А де ти навчався, в якому університеті? Я ж кажу, це університет, це програма. Уау. Програма Уау, в Харкові. 10 місяців вона триває, типу. Це як, коротше, я, от... подожди, а студентським університетом? Студентський університет я зараз навчаюсь в КПІ в Києві. А, в КПІ в Києві. То я думав, ти, типу, поступив в університет в Харків. Ні-ні-ні. Думаю, ні. Нічого собі. Нічого собі. Ну, це... я навчався в Харкові, Харківський національний університет міського господарства Бекетова. Угу. Ти там був на Бекетова? Напевно, я не знаю. Я не сильно запам'ятовував. Я так дивився, о, Харків, прикольно. Десять місяців пробув в Харкові, нічого. Я запам'ятав тільки оцей пам'ятник Шевченка, такий красивий в парку, там Саржен Яр запам'ятав. І так, типу, їздив. Ну, метро у них прикольно. От, типу, якщо там порівнювати київське метро і харківське метро, київське, типу, воно, ну, набагато глибше через там ландшафтні ці всі штуки, і таке, типу, ну, трошки більше. А харківське дуже зручне, таке компактне, прикольне по архітектурі, окрім двох пунктів. Мені не сподобалось, що там оце хер заплатиш телефоном. Взагалі, там, по-перше, один цей, один пейпас, як воно, і дуже довго картку платити. А треба оця картка харківчанів, чи як воно там називається? Є тільки до цей, ну, хер його купиш, я не знаю, де він там. Ні, там же ж в метро стоять же ж ці апарати. От раніше як було? Ти можеш, ти купуєш просто карточку, ну, постійно заряджаєш туди кошти і ходиш, то ж. Ну, а раніше мені, до речі, в Харкові було зручніше, ніж в Києві. В Харкові, типу, почали з'являтися перші квитки, що ти купив, пікнув і пішов. А просто... в Києві це ти заходиш, якщо в тебе немає там з собою, то ти, тобі ждати цей... Жетона? Жетон, там оча, особливо от вокзальну, я любив, якщо ти приїжджаєш на вокзальну, йдеш на театральну, на Шевченка, бо так цей вокзал, оттуда така просто от куча людей, яка стоїть за жетонами, думаєш, ну, блін, чого ви всі тут... На вокзальні. В Харкові, до речі, вокзал дуже класний. Такий старовинна будівля. І я не знаю, в мене це ще ж із дитинства, бо я так, також в Харків дуже часто їздив. І так само, як і навчався додому, постійно їздиш, приїжджаєш на вокзал. І оці ось прямо перед вокзалом купа голубів. Там же ж такий парочок невеличкий. І там ці голуби пасуться постійно. Просто. Да, да, да. І ось як і на київському, так і на харківському, це типу таксі, оці такі мужички зразу бомбіли. Подлітають до тебе таксі, там, типу, маржа 300%. Ти такий, братанчик, що ти, я пішки піду. Да, да. І от я казав про дві речі в харківському метро незручні. Перше, це, типу, оцей незручно телефоном платити карточкою. А друге, після київського метро заходиш в харківське, і оцей, типа, незвичний голос у цього, типа, який каже, типу, наступна станція. І якщо в Києві він такий, наступна станція, там, яка там називається? Лівобережна. Лівобережна. We do beach station. Да, то в Харкові він такий, ну, такий, більш такий добренький, такий тихенький, так незвично, бо звик, що наступна станція. Ну і плюс людей в харківському менше, це теж комфортно. Да. Я б не їдеш такий раз. Я б не сказав. Ну, містами там завалено, але в цілому там ти... Ну, самий більший пасажиропотік – це на пересадках, наприклад, як приїжджаєш. Зараз же ж це як? Науково там, Дрижково? Ні-ні-ні, там, де пересадка на, ну, там із червоної на синю, на Салтівську. Це ти про Київ чи... Ні, я про Харків. Мабуть, Радянська називалась станція, що зараз вона Майдан... Конституції, ні? Майдан Конституції, так. А, ну так, історичний музей. Оце там саме більше завжди народу було, і ти такий їдеш, коли ти сідаєш. Я ж стартував із цього, із Холодної гори.
Це початкова, кінцевою, це початкова, так. Кінцево. Ну, або кінцева, або початкова. І ти заходиш, ну, понятно, що пусто. Мені треба було до універа їхати. Ти пересідаєш на спортивній, на зелену ветку, і їдеш три зупинки до Бікетова. От. Але ти бачиш повністю цей пасажиропотік, їдеш, починаєш там, наприклад, з Холодної Гори, доїжджаєш до цього. Зразу ж друга зупинка – це Південний вокзал. Mm-hmm. І тупо завалюється зразу купа народу, які всі, абсолютно всі пересідають на Салтівську відку, ну, на Салтівську гілку через дві зупинки. І зразу вже знову пустий такий цей, пусті вагончики. От, а ну, в Києві, я не знаю, яка саме... Та там всі, Червона там гілка не всі... Там не знайдеш такої станції, щоб ти пустий. Ну, хіба що там... Ну, чого? Ну, ні, закарки, коли, там уже... Коли ти приїхав на кінцеву, і всі вийшли, і ти такий чілиш, сидиш, і поїхав по кругу. На іподром доїжджаєш, і там пусто-пусто. А зараз. Так, там взагалі, там раз, пам'ятаю, закрили Майдан, здається. Так зараз ж не працює Майдан, Хрещатик. Ні, ну, до цього всього. Просто закрили в час пік, що просто так... На Хрещатику, чи на якої там, не пам'ятаю, станції були, чи на Золотих Воротах, а цей весь, типа, там, де метро саме, забито людьми, просто які йдуть кудись. Ти стоїш. Куди чекав, куди вони йдуть? Ну, всі, типа, хотіли вийти десь там, ну, на цю одну станцію Майдан закрили, і там, щоб перейти, потрібно кудись. І це все тупо забито, і думаєш, блін, хто в Україні куди б хотів би з'їздити? О, я б хотів би ще раз би, дуже б хотів би, ну, взагалі не ще раз би, не один раз би до Львова хотів би з'їздити. Mm-hmm. Це взагалі і місто дуже крутєцьке, і місцина там класна. Дуже хочу все ж таки побувати в Криму. Mm-hmm. От. Ну, я вже квитки забронював в цьому, на це літо. І, мабуть, ну, не знаю, про Тернопіль дуже багато чув. Wow. І ще там не бував, але побуваю. Mm-hmm. От, а так, ну, по Україні багато де був. Київська область, по Сумській області багато де, Харківська область, в Дніпрі, в Одесі, у Львові в тому ж самому, в Житомирі, на Полтавщині, і в Полтаві, і в Кременчугу. Ну, багатенько я де був в Україні. Але хочеться ще, знаєш, оці ось дуже... Я там фанат Україна, скажімо так. Uh-huh. От, і я у них в головному офісі був, і книжечку, це вже другу купили. От. Дивишся у Юкрейнера ці всі штуки, які там понаписані, і ти думаєш, блін, я хочу побувати у всіх цих містах. Оця Вузька Калійка, наприклад, там, де в Херсонській області, де ці пустелі, що навіть там кіно знімають, ці такі мальовничі місцевості. А де, до речі, я бачив таку штуку, що десь там під Києвом щось якийсь старий літак стояв, і він там, коротше, вріз в землю, просто з нього зробили таку атракцію, якийсь там парочок, і ти можеш ходити там по тому парку, дивитися на той літак, фотографуватися, може, знаєш, не знаєш. Це біля Снау було так. Я тебе серйозно кажу. Біля Снау? В Сумському. Там стоїть літак, ну, якщо його не розбомбили, бо там русські якраз йшли, коли заходили, ну, там реально стояв літак старий. А ви знаєте цей мем, що, типа, десь під Ірпінем, короче, стояв пам'ятник танку, і вони пішли в нього херачити? Я відосик цей бачив. Дебіли. Ну, у них так. Да. Не вистачає трошки розумових здібностей, тому вони воюють із пам'ятниками. Та вони, так, пам'ятник треба, представляє угрозу. От. Ти питав, куди побувати. Я би хотів ще раз поїхати на Бакоту. Це, по-моєму, Хмельницька область. Так, це я, до речі, ось по проєкту їздив в Атлантиду. Це печера. Ну, і там дуже недалеко була Бакота. У мене родичі там були. Всі сказали, блін, це просто маєш туди поїхати. А що там? Це типу, коротше, там було, це дуже таке було село, типу, оточене горами, а село було знизу, типу, така, типу, як ну, така низиновина дуже жорстка. А потім щось сталося, будували якусь там ГЕС чи щось, і, коротше, mm-hmm. спустили, типу, воду на це село, там багато людей загинуло, але вийшла, коротше, така, типу, ну, як оточена горами, така дуже-дуже велика, ну, типу, там, кілометри, да? І там дуже глибоко, і там дуже така мальовнича місцина, там монастир монахів в горах вирізаний, типу, от я там гуляв. Mm-hmm. Ми перепливали з друзями на світанку, типу, ми пливем на веслах,
типу, там декілька кілометрів херачим на лодці, тут сонце сходить взагалі. Там ще такі, типу. Ну, так як фьорди там взагалі так красиво. Ми взагалі, там, ми, як ці, знаєте, як вікінги просто пливли на цих веслах, херачим, наші весла погнуті. Ми, коротше, домовилися з якимось алкашом за 200 гривень, орендували лодку железну, яка там вросла просто. Він її отак от сам викорчовував за 200 гривень, алкаш, так, типу, сам таку, наважить кілограм 300. Він її так піднімає з кривою спиною, потім там, коротше, там якісь уже малюски, типу, вже так вона вросла в землю, він бере голою рукою, все, вибирає, каже, що поможіть, типу, вибрати. Реально, типу. Ми переплили там, попригали, типу, з такого обривчика, з каньйона, там, метрів 7, напевно. Ще клас. І ще я б хотів, напевно, ну, про Тернопіль ти казав, там оце озеро взагалі бомбічне. Там проводять півмарафони, а я займаюся бігом, займаюся спортом. І отак от по цій набережні якраз коло, це 10 кілометрів. Туди-назад це півмарафон. Угу. Ну, 20 там. Ну, ще. 20, так. Там, да, 20. Півмарафон на 22 кілометра. Півмарафон 21,1. От. Там десь ще намотати чуть-чуть. Ще раз в другу сторону пробігти. Да. І ще в мене в планах це кар'єри. Я хочу на Коростишевський. Я там був багато разів. Але я хочу великом з дома, з Києва до цього кар'єра, це 98 кілометрів, по-моєму, типа вальнуть. І хочу в Вінниці, є Черепашинський кар'єр, Вінницька область. От. Там, типу, взагалі красота. Там водичка така, дуже така прозоренька, взагалі красива. Ігорьок, ти де? Та я по західній би поїздив, бо я центрально і східно, ну, бував часто, а на західній тільки проїздом. Там Вінниця, Франківськ, туди взагалі все, типу, там непахане поле. В Америку стендап. В Америку. Та ну, не цікаве. Ну, я б краще в Англії. Мені щось взагалі завжди було ближче від світосприйняття англійців. І акцент, їх, і культура, і музика, ніж американці. Американці, вони такі якісь більш прості, більш... Ну, там через те, що в них таке більш активне життя, то вони і балакають швидше, і так, ну, наприклад, від англічан відрізняються. Англійці такі, Чикаго, знаєш, як якісь консерватори. Коти такі, знаєш, які типу, ходять, лорди, дивляться на всіх, як на да, лорди. Не зря ж в них є, це до сих пір це все королева, там видають нагороди, це ще там може називатись сер там Пол Маккартні, сер Елтон Джон. Ну так, так. Ну, зберемося, може, всі разом і це, і гайнем такий тур. О, да, було б добре. На великах. Гаразд. Ще в шкільному віці мені приснилось місто під назвою Умань. Я почав його шукати на карті, я його ні разу не бачив. І коли знайшов, думаю, типу, ніфіга собі. Ні, просто я побачив табличку, типу, на якій написано Умань. Ага. І почав шукати на карті і знайшов. Для мене тоді таке прозріння було, типу, блін, як, типу, воно мені. Ну, а потім я там побував через років 10. І подумав, що краще б воно мені не снило. Ні, це класний нас. Початок книжки оцей, те, що Анон написав, як його назвати? Кінг. Кінг, так. Початок книжки Кінга. Типу, сон тут, табличка Умань, і почалося. Ну, якщо чесно, коли я їхав в Умань через 10 років, я згадав той сон і думаю, блін, може там не зря воно снилось. Типу, може не його нафіг туди їхати. Ну, в цілому прикольно. Там таке невелике місто, але там... Теж ж парки, скали там всякі є, типу, євреї туди з'їжджаються, там саме... А, там же ж сам найбільша община єврейська, там і церкви, здається, ці єврейські стоять. Там сама длінна підводна річка в Європі. Mm-hmm. Там ще 100 метрів. І що, такий... Умань називається? Ні, там річка називається «Роки життя» чи щось таке, чи «Вічність». І, коротше, в чому прикол? Сідаєш в лодку. Пливеш по цьому тунелю, в якому ніфіга не видно. Проїжджаєш, а там зверху один такий пробоїна невелика. Тобі показують, а це молодість. Ти пливеш далі. Через певний час друга пробоїна, кажуть, а це середній вік. Доїжджаєш до кінця, там третя пробоїна, кажуть, а це старість. І все, кінець. Ти випливаєш, тобі кажуть, а це екскурсія, полтос. Як треба бабки заробляють на екскурсії. До речі, про такі підземні екскурсії у нас ж, ну, вона, коротше, з друзями ціль. У мене є така компанія друзів, типу, у нас ми називаємо своє гільдію Бабралове. От, у нас культ такий. І у нас є ціль, ми хочемо, коротше, під Львовом тече річка Полтва в каналізаціях. І у нас вже була, у нас було дві попитки, ми, коротше, ну, вділись там, оці, типу, такі отражательні костюми, і ходили, типу, що ми Львівводоканал чинимо каналізації. І ми ходимо, бачимо люк, і отак просто посеред вулиці почнемо відкривати, і я почну кричати, щось трубу прорвало, пацани, йдіть подивіться. І ми ліземо, і, типу, ну, шукаємо вхід в Полту, щоб залізти. А це річка офігенна. І у нас є, типу, знайомий, який плаває по цій річці на надувних лодках.
Угу. Отак, просто залазить туди, там її накачує і поплив. Головне, щоб дощ не пішов, бо, ну, здохнеш. Вот. І у нас, типу, ціль от залізти і так от там потусить, поплавати. Але зараз, ну, почалась, типу, війна і заварила люки більшість. І там угу. десь один десь по Львову є, і ми, коротше, лазимо по гамнастьоках оцих кончених. Сижу, коротше, в худаку буру, такий красивий вообще. Будемо Україну разом. Програма, ну, офіційно це громадська організація. Чим ми займаємось? Ми займаємось безпосередньо відбудовою або будівництвом і займаємося об'єднуванням людей, громад між собою. І, типу, у будь-якої людини там від 16 років, або якщо це, типа, така східна або область близько бойових дій, то з 18 років є можливість поїхати і доєднатися до буртабору. І, типу, бур там покриває всі там витрати під час табору, типу, це абсолютно безкоштовно, але ви йдете туди волонтером і ви безпосередньо будете займатися будівництвом і тусовкою. От. Якщо казати про Охтирку, то приїхав буртабір в Охтирку, і тут ми займаємося будівництвом, облаштуванням укриттів в багатоповерхівках, бо тут така ситуація, типу, що, ну, як нам розказали, що багато людей, типу, мали попит і проводили в цих укриттях багато часу в таких дуже поганих умовах під час активних обстрілів. І от був запит, щоб їх облаштувати там на всякий випадок, якщо вони будуть так само використовуватись, або на майбутнє, ну, типу, це корисно. І от, і бур дає можливість подорожувати Україну, якщо у нас тема подорожей, то, типу, буртабори відбуваються там абсолютно всіх зараз доступних областях України, і у вас є можливість потусити з іншими волонтерами, які теж приїжджають з інших регіонів. Це абсолютно безкоштовно, класна тусовка, і от я один раз поїхав і так, втягнули. Що ти можеш взагалі сказати про Охтирку? Як тобі тут табір влаштовується? Нормально? Люди, відгуки людей? Угу. Про Охтирку, ну, в першу чергу, що мені кинулося в очі, це, типу, охтирський такий менталітет. Ну, бо, як я казав вже нашому, тут сказали, що нема Міші, строїтель наш. Я приїхав вночі, мене зустрів. І, ну, я думав, що приїду зараз там, ну, десь, типу, там щось запропонують, десь буду спати, ну, тут в молодіжному центрі, десь тут сам, щось там буду, в ноутбук щось скучати. Міша запросив мене сюди додому, позвав своїх друзів, там, позвав дівчат, позвав хлопців. Там ми накрили там стіл класний, і я такий сижу, думаю, блін, капіос, це типу гостинність. Там знайомий з людиною 5-6 хвилин, там в машині проїхались. Так, привіт, привіт. Тут я вже у нього вдома з його компанією, там, з його сім'єю, за одним столом, там, і класно. І ще такий в менталітеті така, знаєте, суровість. Це. Я спитаю дорогу, ну, типу, як звик, там, в столиці підеш, запитаєш дорогу, так, будь ласка, от вам туди, пройдіть туди, туди. Мені кажуть, 200 метрів туди, поняв? Кажу, поняв. Да, ну отак. А люди на бур, ну, виявляють цікавість, волонтери доєднуються, не доєднуються? Угу. Загалом на буртаборах приїжджають зазвичай, типу, з наших волонтерів бурівських приїжджають там людей 10, 15, 20, ну, по-різному. Але загалом сезон буру – це переважно весна, літо, там, можливо, частково осінь. Зараз у нас, що у нас там, грудень, трошки холодно, от навіть зараз трошки холодно в кімнаті. І там переважна сільова аудиторія буру – це молодь, студенти там, наприклад. І зараз сесія, і от в Охтирку приїхало, типу, відносно мало людей. От. Але, ну, типу, виклики закриваємо місцевими. Місцеві тут на благо, типу, долучились непогано, тому всі там по будівництву штуки ми закриваємо, а тусимо вже для себе, і тут з вашою командою теж така тусовочка виходить дуже інтересно. Слухай, жалко, ми трошки не встигли порозмовляти по Erasmus+. Mm-hmm. Можливо, ти знаєш таку програму обмінів? Так, звичайно. Якщо вже у нас така тема програми travel, як каже Ігорьок, travel. То дуже офігенний є така у нас і рух, і взагалі така тусовка, так само, як будуємо Україну разом, що по Україні всі їздять, то Erasmus Plus їздять по Європі. Там mm-hmm. так само все, ну, дуже багато є такого, що 100% оплачується, є там якийсь невеличкий внесок. От. Це такий маленький анонсик, я б хотів би сказати всім нашим підписникам, всім людям, які до нас приходять в молодіжний центр, що ми так само займаємося, допомагаємо людям і знайти такі шляхи
десь поїздити по іншим країнам світу, будь-то Європа, США, Канада. Допомагаємо із вступом до вищих навчальних закладів і розказуємо про програму Erasmus. В нас тут був коворкінг. І я особисто знайомий, може ти знаєш, Владислав Дементів. Це людина, яка там займається Erasmus'ом у нас в Україні. І ми навіть проводили лекції по цій темі. Erasmus – це програма молодіжних обмінів більше по Європі, але вони займаються і там таким так само ж, наприклад, волонтерськими штуками. Там є і волонтерство, і для тих, хто вже постарше, хоче поїхати. А там є ще ж навіть програма як підвищення своїх скілів. Та там багато можливостей насправді. Так. Да. Я дуже багато чув про Erasmus, хотів поїхати. Але зараз для хлопців, є певні виклики з виїздом. От. Mm-hmm. І, наскільки я знаю, що я цікавився, що програма Erasmus каже, ми не можемо вам дати дозвіл. От. Бо це була б така лазейка. От. Якщо у вас вийде якось виїхати, то їдьте. Якщо ні, то ні. От. Я чекаю, поки, можливо, для студентів відкриють виїзд або там щось. Я хотів поїхати на Erasmus на Карибські острови. Була можливість така, почиліть на островах, на пляжечки, отак, лічі на Erasmus. Дуже багато моїх друзів їздило, зараз дуже багато дівчат, знайомих катається. Класно. От. Класно, що з іншим менталітетом, іншої країни познайомитись, підтягнути ще й мову, от англійську, взагалі. Коли мені там було 16-15 років, я не знаю, я в дворі з пацанами, херачився в футбол, і це мені здавалося найкращим дозвіллям. От. А зараз купа ваша молодіжний центр, наприклад, там дуже багато всяких крутих штук, які розказують про можливості, кажуть, як це зробити, тільки аби молодь ходила і доєднувалась. Петя, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти до нас доєднався, що ти взагалі приїхав до нас в Охтирку із буртабором і допомагаєш нам, нашим людям, із гуртуванням, і показуєш взагалі і молоді, і волонтерам, і людям, що можна об'єднуватися, і через це об'єднання вирішувати якісь певні соціальні проблеми. Дуже класно почути твій досвід і в подорожах, і про твій фідбек про Охтирку. Це було прям супер. Приїжджай до нас ще, ми будемо дуже раді тебе бачити. Запрошуємо всіх підписуватися до нас на канал, ставте вподобайки, ставте коментарі, пишіть, кого б ви хотіли бачити у нас в студії. І... Порошенка не просіть, ми його не будемо сюди приглашати. Можеш, до речі, привітати Ахтирчан з Новим Роком, бо якраз поки вийде цей підкаст. Так, можливо, ми ще не знаємо. Вільний народи Ахтирки, вітаю вас з Новим Роком 2023. Дякую вам за теплий прийом. Буртабір героїчно тримає оборону вже сьомий день. Відбудовуємо укриття і працюємо на благо України. Дякую.